У столиці відбувся перший етап Київської міської спартакіади «Здоровий киянин». За традицією, він розпочався турніром з футзалу «Меморіал» Володимира Баженкова. Але ключова відмінність від попередніх років – це кубок виклику – перехідний трофей, який передаватимуть від переможця до переможця. У головному матчі «Меморіалу» Баженкова за перемогу боролися надзвичайні новини і чинний володар кубка – команда Київської міської клінічної лікарні номер 6. На шляху до фіналу лікарі впевнено переграли серійний завод «Антон». 4-0. А ось надзвичайні новини лише у серії пенальті здолали український центр радіочастот. Тож не дивно, що у головному матчі бадьорішими виглядали лікарі. Попри підсумковий рахунок 5-2, гра була безкомпромісною. Шоста лікарня захистила титул володарів Кубка Баженкова та її капітан Віктор Строкоус прийняв з рук Олега Кошового кубок виклику. Кому ви кидаєте виклик? Я, Строкоус Віктор, працюю в лікарем-анестезіологом 6-й клінічній лікарні, кидаю виклик голові асоціації, Української футбольної асоціації лікарів Шпаковському Миколі та також Центру новітніх медичних технологій стоматології Пельцу Андрію. Запрошую до участі.